Сьогодні, 28 травня, у Закарпатській ОДА відбувся брифінг. Говорили про затверджений перспективний план формування ОТГ області, обговорювали карантинні послаблення та проведення зовнішнього незалежного оцінювання в умовах сьогодення. Далі – пряма мова. Думаю, що завтра проведемо комісію ТБНС в обласній державній адміністрації. І аналізуючи дані, які прийдуть за ніч, приймемо рішення щодо переходу на другий етап послаблення. Значить, на сьогодні маємо 1124 інфікованих, за день отримали 20 позитивних ПЛР-тестів, вчора було 10, до цього 11, тобто динаміка вже підтверджує зменшення, дякуючи Богу, думаю, що вийдемо на пом'якшення. Значить, з тих питань, що стосуються пом'якшення, в тому числі для нашої області, головні питання – це можливість проведення спортивних занять, відвідування релігійних установ з відповідними критеріями щодо зібрання не більше 10 осіб в закритому приміщенні. Це можливість відвідування закладів освіти здобувачами і, звичайно, регулярні, нерегулярні рейси між міського і між обласного значення. До речі, до нас звернулися представники «Укрзалізниці» з проханням, а точніше з питанням, чи готові ми запустити сполучення Ужгород-Київ, ми відповіли, що з 1 червня будемо це сполучення запускати, в разі, якщо не буде ніяких негативних моментів з приводу можливого збільшення динаміки інфікування. Складність цьогорічного тестування, на мій погляд, полягає у безпосередньо у дотриманні заходів безпеки. Для цього МОЗ разом з Кабінетом міністрів видали відповідний розпорядчий документ, у якому прописано усі ті заходи, які мають бути дотримані до пунктів тестування. У вересні місяці, за рекомендаціями Міністерства освіти, пропонують виділити місяць для повторення пройденого матеріалу. Ніяких додаткових іспитів ніхто складати не буде. Я ще хотіла сказати з приводу відносно додаткової сесії. Так, як озвучив голова, вона дійсно буде, вона передбачена для тих діток, які з певних причин, тобто захворювання, ну, можуть бути будь-які форс-мажорні обставини, котрі передбачені порядком проведення ЗНО. Додаткова сесія буде проводитися з 23 липня по 11 серпня. Чотири роки ми були аутсайдерами в цьому змаганні або необхідності створення завершення реформи децентралізації, завершення реформи адміністративно-територіального устрою. На сьогодні маємо рішенням, розпорядженням Кабміну від 13 травня поточного року цілком створені, затверджені 64 об'єднані територіальні громади. За нашими даними і відповідно до тих розрахунків, які були надані Міністерством розвитку громад, вони всі є фінансово спроможні, середнього або високого рівня. Враховані всі застереження, пропозиції. Вважаю, що нарешті ми спромоглися отримати вже новий рівень існування територіальних громад, автономних, фінансово незалежних, спроможних самостійно приймати рішення щодо розподілу місцевого бюджету, а також і збору коштів в свій місцевий бюджет.